Є указ президента України від 9 листопада 2012 року, яким визначено чітко на 2013 рік сроки проведення чергових призовів. Весняний призов – це квітень-травень, і осінній призов – жовтень-листопад. На підставі указу президента є розпорядження голови обласної державної адміністрації від 11 грудня 2012 року про організацію області призову громадян України чоловічої статі на строкову військову службу в квітні-травні 2013 року. Відповідні розпорядження також уже прийняті і у районах області. Відтак, військові комісаріати надалі працюють над призовом на строкову службу. Нині триває припис 17-річних юнаків до призовних дільниць. Обирати ж, хто із призовників піде служити у війську, почнуть в лютому. Лютий-березня – це будуть заходи підготовки, де буде проведено вивчення призовників, які будуть йти в армію, будуть проведені медичні огляди і буде прийматися відповідно вже в квітні-травні рішення про їх відправку війська. Значить, кількість ще в нас не доведено, точна цифра, але однозначно можу сказати, що призовники будуть служити в сухопутних військах, в внутрішніх військах Міністерства внутрішніх справ України і в Державній службі спеціального транспорту. Очікують солдат-строковиків і в 11-й окремій артилерійській бригаді, що у Тернополі, куди восени 2012 року юнаки на строкову службу не призивались. Нам надійшли керівні документи, які нас зобов'язали надати відповідні заявки, для того, щоб весною нас комплектували солдатами строкової служби. На сьогоднішній день, враховуючи, що весною звільняться 40 солдат строкової служби, і у деяких військовослужбовців служби за контрактом закінчиться контракт. Відповідно, ми зробили заявку на 50 чоловік і очікуємо, що військові комісаріати нам подадуть цих людей. Водночас нині артилерійська бригада, згідно з існуючим штатом посад, військовослужбовцями за контрактом вкомплектована на 98%, каже Олег Лісовий. Перехід Збройних сил на контрактну службу в Україні триває. Планується перехід на комплектування військовослужбовцями за контрактом. Це відповідно рішення буде прийнято після того, як буде призупинений призов. Поки що чітких термінів не визначено.